Рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Один український військовий травмований попередньої доби на Сході. Бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по опорниках об'єднаних сил. Противник цілив з великокаліберних мінометів, гранатометів, БМП та кулеметів. Потужне озброєння ворог застосовував біля Пісків, Попасної, Авдіївки та Новоолександрівки. Українські бійці вели вогонь у відповідь зі зброї, дозволеної Мінськими угодами. За даними розвідки, трьох окупантів поранено. Добре. Сьогодні у Берліні Володимир Зеленський зустрінеться з Ангелою Меркель. Це буде перша зустріч українського керманича з очільницею німецького уряду. Напередодні ж президент України відвідав Париж, де спілкувався із французьким колегою Еммануелем Макроном. Обговорили ситуацію на Донбасі, питання звільнення заручників і продовження переговорів у нормандському форматі. Докладніше Олена Абрамович. Колись залізничне вантажне депо, а тепер серце розвитку цифрових технологій. Цей IT-інкубатор 2 роки тому відкрив французький президент Еммануель Макрон. Тож саме звідси тепер часто починаються візити іноземних лідерів до Франції. Володимир Зеленський теж приїхав подивитись, як усе працює. Тут понад 3000 робочих місць, 60 конференц-залів, лабораторії, кафе та ресторани. Усе поруч, навіть представництво держорганів, аби бюрократія не стала на заваді розвитку IT-бізнесу. Весь другий поверх та ось цей простір зарезервовані під державні структури. Ідея зрозуміла, щоб доступ до них був максимально простий, а громадський сервіс якомога зручніший. Всі інновації для мене дуже близькі, тому що я вирішив йти в політику через те, щоб головна була проблема боротися з корупцією. Але я розумію, що боротьба з корупцією – це, по-перше, це інновації і діджитал. Наша ідея в тому, щоб зробити країну в смартфоні. Допомагають французам з цифровими технологіями чимало українців. За них тут борються, зазначили представники французького уряду. І привели на зустріч українського розробника Влада Олійника, який уже 10 років як переїхав до Франції. Не головне знайти завод. Я знаю, що в Україні є навіть такі вже схожі на стартап на нивках. Але це не проблема площі, це проблема екосистеми. Чи є гроші, чи є кредити, хто буде інвестувати. Люди є, IT є, але інвесторів немає. Ситуація зміниться, запевнив Володимир Зеленський уже в Єлисейському палаці. Там він мав півторагодинну розмову з президентом Еммануелем Макроном. Я чудово розумію очікування та вимоги французького бізнесу в Україні. Повірте, ми працюємо 25 годин, ну якщо чесно, 24,5. На добу задля знищення корупції, пекельної бюрократії, встановлення незалежності українських суддів заради комфортного бізнес-клімату. Ще одним першочерговим завданням український президент назвав завершення війни на Донбасі. І він, і Макрон оголосили про повернення до нормандського формату. Щодо цього уже ведуться консультації із президентом РФ і з канцлером Німеччини. Щоб танцювати танго, треба двоє, а нас уже четверо. Треба, аби обидві передумови звільнення полонених, припинення вогню – це вже було, але ми хочемо подивитись, які можуть бути жести з обох боків. Президент України хоче і готовий йти на припинення вогню. Перемовини з бойовиками – нові переговори. Після таких слів французького президента Володимир Зеленський зауважив, що, можливо, переклад був не зовсім коректним, бо він почув фразу «діалог з сепаратистами». Французький президент уточнив, мав на увазі саме мирне населення на окупованих територіях. Зачепили й тему зняття санкцій з Росії у Раді Європи. Це питання зараз лобіюють Франція та Німеччина. Макрон відповів, не хоче допустити виходу РФ з Пар'є, аби та платила членські внески та підпадала під юрисдикцію європейських судів. Але про повне повернення прав мова не йде, запевнив він. З Парижа Олена Абрамович, Іван Єрмаков, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Капітальний ремонт траси Миколаїв-Кропивницький під загрозою зриву. Анонсоване оновлення дороги відкладається. Гроші для робіт є, проект затвердили, а от підрядника досі не обрали. Чому? Намагалася з'ясовувати Марина Михайловська.
На погані дороги в Україні не скаржиться, хіба що лінивий. На Миколаївщині ж говорять вже не про дороги, а просто про напрямки. Адже назвати трасою те, що поєднує Кіровоградську та Миколаївську області, важко. Відстань 87 кілометрів подолати дуже непросто. Владислав повертається з відпочинку на морі до Черкас. Саме через погані дороги курорти на українському півдні для його родини практично недоступні. От Кіровоградської області до Васяцького дорогу зробили. Там хороший участок. Ну, це ж Кіровоградська, виходить, область. А от починають Васяцького і до Ніколаєва. От цей іменно участок цієї траси, ну, це просто з кожним годом все хуже і хуже. Траса національного значення Кропивницький-Миколаїв мала в Україні стати другою, зробленою з бетону. На це держава готова була виділити більше мільярда гривень. Але фірми-шляховики не змогли поділити такий ласий підряд. Через скаргу одного з п'яти учасників тендеру торги в травні заблокували, а в червні взагалі скасували. Полтавбудцентр не має досвіду по бетону. Замість того, щоб іти далі працювати десь на асфальт, вони почали займатися юридичним шантажем, тобто почали подавати скарги. Антимонопольний комітет прийняв рішення, яке прийняв. Тобто скасував тендер на 1 мільярд 100 мільйонів. Тому, і це, хочу наголосити, це цією компанією «Полтавбудцентр», це робиться по всій Україні. За умовами тендеру мали відремонтувати 37 кілометрів траси від Водяно-Лорине до Миколаєва. Початок робіт був запланований на вересень. Тепер же служба автомобільних доріг Миколаївської області має організовувати новий конкурс. Активіст Ярослав Захаренко вже багато років займається питанням доріг. Він переконаний, проблема в недосконалості процедури. Можна робити бізнес на дорозі. Я можу зареєструвати якесь підприємство сьогодні, заключу договір оренди на дорожну техніку, буду подаватися на всі тендера, а потім буду подавати жалоби. Ребята, хочете провести тендер? Дайте мені там 100 тисяч, 200, 500 тисяч гривень от сюди, і я заберу свої претензії. Новий тендер на ремонт траси Н-14 днями вже оголосили. А от чи буде він результативним? Та коли нарешті по трасі можна буде безперешкодно проїхати, спрогнозувати важко. До того ж, торік через подібний інцидент Миколаївщина вже втрачала гроші і залишилися без ремонту дороги. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. 11 людей загинуло, 122 травмувалися внаслідок двох землетрусів у китайській провінції Сичуань. Підземні поштовхи сталися вночі з різницею в півгодини. Команди рятувальників досі розбирають завали. Провінція Сичуань – один із найбільш сейсмонебезпечних регіонів в країні. У травні 2008-го внаслідок масштабного землетрусу там загинуло майже 70 тисяч жителів. Додаткова 1000 американських вояків у Польщі – не акт агресії, а оборонний захід. Про це заявив посол Сполучених Штатів у Варшаві, коментуючи невдоволення Кремля нещодавнім рішенням Білого Дому. Дипломат зазначив, у такий спосіб Вашингтон продовжить зміцнювати захисний потенціал польського війська на східному рубежі. А це особливо актуально з огляду на російську агресію в Україні. Те, про що ми говоримо, власне, оборонний проект. Країна повинна мати ресурси, щоб захищати свої кордони. Як доводить історія, особливо тут, у Польщі, потрібно бути вкрай обережними зі своїми сусідами і мати змогу захиститися. У ЄС затвердили найбільший в історії оборонний проект. Німеччина, Франція та Іспанія домовилися про створення системи ведення повітряних боїв майбутнього. Проект планують реалізувати до 2040 року. Він передбачає створення системи супроводу бойових літаків із загонів безпілотників, флагманських та патрульних повітряних суден, а також супутників та наземних станцій. За попередніми оцінками, новітня оборонна система коштуватиме країнам-учасникам 50 мільярдів євро. В Індії десятки тисяч лікарів вийшли на загальнонаціональний страйк, протестують проти насильства з боку пацієнтів. Акція відбулася на знак солідарності з медиками штату Західний Бенгал. Там родичі померлого пацієнта жорстоко побили трьох лікарів. Мітингарі тримали плакати з написами «Не кидайте каміння у тих, хто лікує ваші рани». В деяких були забинтовані голови та руки. Активісти вимагали запровадити суворіше покарання за напад на медичний персонал, а також збільшити кількість камер відеоспостереження у медзакладах. Влада має підтримувати медиків. Так само повинні робити і пацієнти, а не вдаватися до насильства, коли щось не спрацьовує так, як вони хочуть. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з «Інтером».